Мобілізація в Україні, де не можуть служити обмежено придатні. Юрист пояснив, хто ухвалює рішення щодо обмеженої придатності до військової служби та куди можуть направити. Після ВЛК можуть прийняти ухвалу щодо обмеженої придатності. У нашій країні триває загальна мобілізація громадян через повномасштабне вторгнення країни-агресора. Під час воєнного стану категорії придатності до служби в армії можуть дещо відрізнятися від служби в мирний час. Юрист Дмитро Дончак пояснив, куди не мають право відправляти на службу обмежено придатних. Що таке обмежена придатність? Відповідно до положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, під час медогляду військовослужбовців приймаються ухвали щодо обмеженої придатності. Одночасно з постановою ВЛК в індивідуальному порядку з урахуванням військової спеціальності, посади, віку, фактично виконуваної роботи, пристосованості до нього, пройшовши медичний огляд, в постанові в довільній формі вказується, які види служби та роботи протипоказані цій особі. Де не можуть служити, обмежено придатні. Військовослужбовці, які визнані обмежено придатними до військової служби, не можуть служити в таких військах. Високомобільні десантні війська, десантно-штурмові війська, плавсклади, морська піхота, спеціальні споруди, де можуть служити, обмежено придатні. Водночас чоловіки з таким статусом придатні до служби в частинах, підрозділах забезпечення, військових комісаріатах, військових установах, організаціях, навчальних закладах. Крім того, правник нагадав, що прямої чіткої заборони щодо відправки обмежено придатного військовослужбовця до частини, яка виконує поставлені завдання на нулі або близько до неї, немає. І це пов'язано з тим, що у законодавстві немає чіткого визначення «бойова частина». Три обов'язкові умови для обмежено придатних. Але тут є важливий нюанс – у разі направлення на фронт мають бути дотримані такі умови. Військовослужбовець з обмеженою придатністю не може бути направлений на службу в морську піхоту та в десантно-штурмові війська. У постанові ВЛК, якою була встановлена обмежена придатність, має бути чітко зазначено, які види служби, які посади протипоказані такому військовослужбовцю з урахуванням стану його здоров'я. Посада та вид служби повинні бути пов'язані з діяльністю забезпечення військової частини. Тобто не може бути посада стрілець, гранатометник тощо. При цьому вас не можуть направити на виконання робіт, пов'язаних із фізичною працею, облаштування бліндажів, окопів тощо. Якщо порушено хоча б одне правило із трьох, юрист рекомендує подавати письмовий рапорт на ім'я командира частини та просити перевести на посаду, що відповідає стану здоров'я. Також можна звернутися на гарячу лінію Міноборони зі скаргою. Яке покарання може бути за неявку у військкомат? Раніше ми писали, що після отримання повістки особа зобов'язана з'явитися у ТЦК та СП. Це стосується і тих, хто не підлягає мобілізації. В такому разі вони мають надати документи, які підтверджують підстави для їх звільнення від військової служби. Якщо людина не з'явилася до військкомату, то вона може понести кримінальне або адміністративне покарання. Згідно зі статтею 336 Кримінального кодексу України, ухилення від військової служби після медкомісії може призвести до позбавлення волі на від 3 до 5 років. Якщо призовнику стало відомо про необхідність з'явитися до ТЦК під час телефонної розмови та є докази виклику, його можуть оштрафувати. Чоловік може заплатити до 8500 гривень або виконувати виправні роботи строком до 1 року. За нез'явлення до ТЦК для визначення військового призначення у воєнний час, згідно зі статтею 210 Кодексу про адміністративні правопорушення України, може бути накладений штраф у розмірі 3 400 5 100 гривні та застосоване доставлення до ТЦК.